Програма зовнішнього незалежного оцінювання результатів навчання з географії, здобутих на основі повної загальної середньої освіти. Програму зовнішнього незалежного оцінювання з географії розроблено на основі чинної програми з географії для 6-9 класів закладів загальної середньої освіти, основна школа, та програми з географії, рівня стандарту для 10-11 класів закладів загальної середньої освіти, старша школа. Обсяг знань географічних закономірностей і термінів географічної номенклатури визначається в межах діючої програми та чинних підручників. ЕМЕ та зовнішнього незалежного оцінювання з географії – оцінити ступінь підготовленості учасників зовнішнього незалежного оцінювання до навчання у закладах вищої освіти. Завдання зовнішнього незалежного оцінювання з географії – визначити рівень набутих знань і умінь, оцінити сформованість комплексного, просторового, соціально орієнтованого уявлення про Землю на основі краєзнавчого, регіонального та планетарного підходів. Перевірити здатність застосовувати географічні знання та набуті уміння для аналізу природних і суспільних явищ, процесів, подій. Встановити ступінь сформованості географічних компетентностей, географічної культури. Програма зовнішнього незалежного оцінювання включає всі розділи програмних курсів з географії відповідно стандартного та академічного рівнів. Окремі теми розділу «Загальна географія», а саме географічні дослідження, включає розширене питання дослідження території України. Тема «Способи зображення землі» доповнена картографічним знаннями і уміннями за темами 8, 10 і 11 класів. Теми «Літосфера», «Гідросфера», «Атмосфера» і «Клімат» включають питання, які за змістом є логічним продовження вивчення цих тем у географічних курсах «Географія материків і океанів», «Фізична географія України», географічний простір, питання екологічних проблем окремих материків слід розглядати в темі глобальні проблеми людства в складі переліку екологічних проблем. Особливої уваги в програмі заслуговує розділ «Загальні положення економічної та соціальної географії», в який винесено всі програмові терміни, поняття економічної і соціальної географії. В наступних розділах «Економічна і соціальна географія України» та «Соціальна і економічна географія світу» головна увага акцентована на просторовому характері розміщення економічних і соціальних явищ та причин і наслідків їх формування і розвитку. По завданнях, що пов'язані з програмовими вимогами до знань номенклатури по всіх розділах географії та у випадках детальнішої конкретизації з окремих питань, необхідно звертатись до чинних навчальних програм та діючих підручників. Бажаємо успіхів!